Вітаю всіх гостей та підписників мого каналу. Сьогодні на кінець надійшла в продаж чергова моделька з серії «Трактори світу». Це у нас номер 14. Шлютер Супер. Такий гарний тракторець. Зараз ми коротенько подивимося журнальчик, почитаємо історію, а тоді розпакуємо модельку, глянемо. Ось такий журнал у нас. Номер 14. Трактори світу. Цей трактор був характерним для сільськогосподарської техніки початку 70-х років, коли фермери потребували все більш потужних машин. Цей повнопривідний Шлютер Супер був одним з найпопулярніших великих тракторів того часу. Історія цього бренду почалася ще з кінця 19 століття. Засновником був Антон Шлютер, який мав свою майстерню і починав з випуску двигунів. З 37-го року його завод вже випускав трактори. І були різні часи, фірма то підіймалась, то кризи були. І в 95-му році випустила останніх 32 трактори, і фірма збанкрутувала. Ось. Була досить популярна фірма ще в Німеччині до цього часу. Святкують дні цієї фірми, свято є якийсь там Шлютер, дні Шлютера. Ось так, ось така коротенька історія. Наступний нам обіцяють 15-й номер Сталінець 65. Це такий самий трактор, як був в серії «Трактори, люди, машини». Ось, давайте зараз подивимось модельку. Ось вона запакована в такий блістер і бокс в блістері на підставочці. Тут є наліпка, колекційна модель для осіб старше 14 років. Ось так. Виробник Бангладеш. Тут на коробочці пише Asset Collection, фірма французька. Ось такий гарний тракторець на вигляд. Давайте його зараз розпакуємо. Ось тут в мене бокс тріснутий, ось видно. Але мені він не потрібний, так що це не страшно. Я в боксах їх не зберігаю. Ось, був тріснутий бокс. Зараз його притиснули. Але свою функцію він виконав, зберіг трактор від пошкодження. Ось. Ось такий тракторець Шлютер Супер 1250В 69-го року. Такий досить великий і потужний трактор. Що ж, давайте роздивимось його. Так, решітка виконана так досить гарно. Навіть на дотик вона відчувається. Така як решіточка. Тут емблема фірми спереду. Фари йдуть окремими детальками. Тут видно, ось газовивідна система, йдуть тяги кермові. Ось до переднього моста тут йдуть. Ось гума така досить твердувата на дотик, але гарно зроблена, мені подобається якість.
якісна гума. Колісні диски досить простенькі. Ступиці пофарбовані в срібний колір. Ось такі досить простенькі, але гарний трактор. От видно знизу імітацію двигуна. Досить гарно видно. Тут драбинка, щоб водієві сюди заходити. Досить гарно так зроблено. Імітація такої бляхи. Досить гарно. Кермо чорне. Всі решта важелі. Там різні перемикачі срібного кольору. Панель приладів навіть чуть-чуть трішечки видно якісь прилади, там два на панелі, якщо вам буде видно, може. Важелі так досить реалістично зроблені. Так, ззаду тут фаркоп і різні прилади для пристрої для кріплення різних сільськогосподарських машин. Стопи і повороти ззаду вилиті разом з крильми, просто профарбовані. Тут лавочка. З цього боку видно двигун краще, так досить гарно пророблений. Тут є напис «Шлютер» і марка моделі «Супер 1250В». Ось, так непогано зроблений. Так, знизу він такими гвинтиками закріплений. Зараз я зніму з підставочки, ще ми знизу глянемо. Ось я його вже зняв з підставочки. Давайте подивимося знизу. Знизу так досить простенько зроблений. Пластмаса. Є напис «Шлютер 1250В». І масштаб 1 до 43. Імітація переднього мосту. Тут верх. Не знаю, чи це метал, чи пластмаса. Не видно, але досить він не дуже важкий такий. Можливо, він весь з пластмаси. Але зроблений гарно. Зроблений гарно. Тут рама повинна бути металева, бо бачу гвинтики, тут різьба метал. Ось. Ось такий гарний тракторець. Давайте розглянемо його краще. Thank you.
Сьогодні у нас на огляді був трактор Schlüter Super 1250V з журнальної серії «Трактори світу», номер 14. До зустрічі!